Слідом за сферою розваг піднімає голову після жорсткого карантину і авіагалузь. Компанія SkyUp повертається в наш аеропорт з трьома регулярними рейсами. Літаки в помаранчевій ліврей літатимуть з Одеси до Києва, Львова та Харкова. Рейси до столиці України щодня, до Львова по п'ятницях, вівторках і неділях, а до Харкова по понеділках, середах, четвергах і суботах. Приваблюють ціни на квитки. Вони стартують від 500 гривень в один бік. За додатковий багаж понад 7 кілограмів на одного пасажира доведеться доплачувати. Цікаво, що авіакомпанія пов'язує Одесу з містами напряму, а не через Бориспіль, як це відбувалося раніше. Відтак політ до Львова, наприклад, займе не більше години, поки наявні квитки з 1 по 15 липня.